Забезпечення першокласників конструкторами «Лего» відбувається згідно з програмою «Нова українська школа». Перший етап на Хмельниччині завершився до початку цьогорічного навчального процесу, каже заступник директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Тетяна Дупляк. Вчителі проходили тренінги з навчання методикам роботи з «Лего». Набори школярі отримали у вересні з розрахунком «Ігровий комплект на дитину». Продукт «Лего» ми отримали від міжнародної організації «Лего Foundation», які надали нам його для використання у навчальному процесі. Ми його отримали на кожного першокласника, який цьогоріч прийшов до першого класу нової української школи. І всі ці лего-конструктори-набори були передані до навчальних закладів безпосередньо. Сьогодні вони активно вже використовуються в навчальному процесі в кожному навчальному закладі. З двох ось таких цеглинок можна виконати 21 операцію. Цеглин у наборі 6, різняться вони яскравими кольорами. У Хмельницькій спеціалізованій школі номер 30 розповідають, як використовують конструктори на уроках. Використовуємо їх на уроках математики, коли вивчаємо склад числа, складаємо приклади, вивчаємо геометричні фігури. Наталія Савчук каже, що конструктор розвиває дрібну моторику, вчить просторового мислення та стимулює засвоєння матеріалу. Учні Давидковецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів опановують лего тематично. Наприклад, цей тиждень був техніки. Вони складали різні побутову техніку, транспорт, і кожна дитина собі, що вона хотіла, те вона складала. На уроках ми використовуємо, наприклад, при вивченні якоїсь теми, де мені треба червоний колір і жовтий використовуємо, де може бути як сигнальні картки. І використовуємо на уроках мистецтва, там діти теж вони свої фантазують. Діти обох шкіл, міської та сільської, діляться своєю майстерністю складати різноманітні вироби. Ми зробили з друзями телефон і розетку. Я вмію складати квадрат і ламану лінію і рівну лінію. До 30 жовтня всі перші класи Хмельниччини забезпечать новими, більшими наборами «Лего». Так планують в обласному департаменті освіти і науки. У цьому році зараз ми отримуємо якраз на часі другий транш безкоштовно, який передано нам Lego Foundation, передала і до кожного навчального закладу зараз прийдуть нові бокси з новими конструкторами Lego, з новими наборами, які також будуть використовуватися в навчальному процесі. Це буде значно більший об'єм конструкторів, ніж минулий раз. Всього привезуть 1202 набори, які потім розпреділятимуть по школах з розрахунком один набір на 20 учнів, додає пані Тетяна. Лего-конструктори тестували в області у минулому році у тих класах, які були обрані як пілотні. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.